Дніпровський національний університет цього року святкує 100 років. З 11 жовтня почнеться низка святкових заходів. До ювілея просто зараз готують шалену інсталяцію. На подвір'ї першого корпусу університету встановили 11 величезних стільців. Арт-об'єкти заввишки 2 метри. Автор ідеї – художник Микита Шалений. Проект символізує лекторій. Кожен стілець матиме ім'я випускника вишу, який закарбував своє ім'я в українській історії. Один із них – письменник, на честь якого назвали університет – Олесь Гончар. До відкриття планують встановити ще таких 6 стільців. Це погляд у майбутнє і погляд і наше минуле. На університетських стільцях сиділи видатні особистості. Я вже казав, і академік, і герой України, і конструктор, і навіть президент України, прем'єр-міністр України, значить, директор морського старту, герой України. На всіх цих стільцях вони сиділи, і вони, так би мовити, і запрошують сьогоднішніх студентів досягти їх висот.